У 2022 році журнал «Тайм» назвав Володимира Зеленського найвпливовішою людиною світу. В 2024 році до цього списку включили Андрія Єрмака. І я думаю, наступний раз там має бути Микола Тищенко. От вдумайтесь самі. Чувак 5 років поспіль пробиває усі види дна. Палиться на корупції, брехні і відвертому криміналі. А потім під час війни його тітушки посеред білого дня б'ють ветерана на вулиці міста. І майже тиждень дві найвпливовіші людини світу нічого не могли зробити. Скоро буде тиждень, як всю країну просто трясе від бика з 90-х за сумісництвом народного депутата України, такого собі киви на мінімалках, який ходить зі своєю приватною армією, відкрито займається рейдерством, б'є людей на вулиці, обріхує військових, і робиться разом з працівниками поліції та депутатами ОПЗЖ. І майже тиждень єдиний дискомфорт, який він відчував, трохи чешеться ботокс в обличчі. І знаєте, ми постійно так угораємо з Росії, як у них Кадиров всіх вертить на болті, влаштовує якісь бандитські сафарі, б'є людей на камеру, і вся державна машина, весь силовий апарат його тупо боїться і не помічає. Ну то вибачте, ми вже не так і далеко пішли. Ось наш Кадиров вдома. Робить, що хоче, ні за що не відповідає. Вся країна дивиться на це в шоці і кричить криком «Зробіть йому хоч щось!». А президент, який в своїх зверненнях реагує на всі розголоси, навіть які взагалі влади не стосуються, просто заплющив очі. Ну бо якщо на проблему не дивитись, то вона якось пройде. Особисто в мене жодні погані новини з фронту, жодні наші провали або успіхи росіян не викликають стільки зневіри і злості, як очевидна несправедливість, на яку просто хотіли забити. Росія вкладає шалені ресурси в те, щоб підірвати нас зсередини і спровокувати конфлікти, заворушення і внутрішнє насильство. І дякую нашим спецслужбам і суспільству, яке не ведеться. Поки що у них нічого не вийшло. Але така демонстративно звіряча поведінка бидла, який робить це все усвідомлено і сміється нам всім в обличчя, оце прямий шлях до вибуху. І кожен день відсутності нормальної реакції – перетворював це обурення в справжню таку нормальну велику політичну кризу. І знадобився тиждень безперервного галасу і гвалту в соцмережах, щоб просто змусити державу зробити свою роботу. І чи є це добре, що йому нарешті дали підозру? Однозначно. Чи є це перемога і чи варто нам всім розходитись? Однозначно ні. Про це ми сьогодні і поговоримо. Я Олександр Нотевський, ви дивитесь канал «Ґрунт». Сьогодні говоримо про важливу тему, від якої прямо залежить наша безпека зсередини. Потрібно, щоб це відео побачило більше людей. Тому допоможіть нам лайком і підпискою прямо зараз. Це найкраще впливає на алгоритми YouTube. Дякую. Давайте відновимо хронологію подій. Якщо ви пропустили саму ситуацію, то розберетесь. А якщо все знаєте, то просто згорите з цих рівнів ще раз. 20 червня Микола Тищенко зі своєю бандою приїхав в Дніпро начебто накривати шахрайський кол-центр, з якого, за його словами, фінансуються російські ботоферми. Допомагали йому невідомі озброєні люди в балаклавах і в мілітарному одязі. Тоді в нього стався конфлікт з Дмитром Павловим, колишнім військовослужбовцем Кракену з позивним «Син». Все, що є в відкритому доступі, це потік свідомості Тищенка і 11 хвилини відео, на якому Павлов з маленькою дитиною сперечається з Тищенком і його людьми в балаклаву. Сам Тищенко назвав їх друзями. Тищенко з якогось дива почав перевіряти документи Павлова і викликав ТЦК. Типу, дивіться, тут дорослий чоловік гуляє по вулиці і ухиляється, напевно, не знаю. Підходять люди в формі, представляються ТЦК, а на запитання Павлова, ви не хочете перевірити оцих в балаклавах? Відповідають, ну, в нас нема таких повноважень. Павлов показує своє посвідчення учасника бойових дій. Помічниця Тищенка знімає його військові документи на камеру, після чого Павлов забирає в неї телефон, щоб припинити зйомку своїх військово-облікових документів. Помічниця і Тищенко кричать, що він вкрав її телефон і треба викликати поліцію. І в наступну же секунду з'являється ще один персонаж. На вигляд, ну, типовий поліцейський. І далі вся ця команда з порятунку Всесвіту, Тищенко, помічниця, ТЦК, тіпи в балаклавах, поліцейські в джинсах, переслідують Дмитра з дитиною на візочку, заламують йому руки, а далі ось це. Ой-ой-ой-ой! Ще раз про людину, яку тітушки Тищенка скрутили, повалили на землю і почали душити. Це Дмитро Павлов, позивний син,
колишній військовослужбовець спецпідрозділу «Кракен». Він пішов добровольцем в перші дні вторгнення. Воював на Харківщині, звільняв окуповані території, особисто зривав російські ганчірки з деокупованих міст і встромляв український прапор, а згодом звільнився з військової служби на законних підставах. Звільнений чи ні, а це військовослужбовець Сил оборони України, якого просто на вулиці з дитиною на візочку гамселять тітухани під керівництвом народного депутата України. 2024 рік. І ще цікавіше, гоп-компанія, з якою він все це робив. Помічниця Евеліна Андрієвська, родом з Донецька. Її родичка – міс, прости господи, ДНР. 9 лютого 2015-го під час боїв на Донбасі вона писала: «Такая она, это слава Україні. Это не просто точка У, это точка в довірі і надежді». А в 2018-му їздила в Крим на концерт Григорія Лепса, який уже 10 років підтримує війну і є звичайним пропагандистом. І Тищенко прокоментував це просто: Крим – це Україна. Крим – це Україна. Ні. Крим – це Україна. Так, але... Крим – це Україна. Але... Чоловік в балаклаві – не просто тітушка, а депутат Полтавської обласної ради від забороненої партії ОПЗЖ. Ще один чувак має адмінку за те, що в 21-му році облив фарбою пам'ятник Бандери у Львові. А поліцейський взагалі з Києва. Академію закінчив нещодавно і в Дніпрі опинився в відрядженні для слідчих дій. Цікаво, чи входило це в програму його відрядження. Як ребенку пройти? Вони не пускають як ребенку прийти. Держіть, у вас у нас коляска. Отже, ситуація така. 2024. Третій рік повномасштабного вторгнення. 10-й рік війни. Команда на випадок зомбі-апокаліпсису у складі мутної подруги, депутата ОПЗЖ, мінта, бандіта, який обливав фармою пам'ятник, і ще енної кількості тітушок б'ють ветерана війни на вулиці міста. Керує цим народний депутат України і кум голови Офісу Президента. Я оце зараз сказав і, якщо чесно, сам досі не вірю. Наступні дні паралельним треком йшли два процеси. Перше, буквально весь інтернет палав від такого трешу. Під кожним постом Єрмака і Зеленського, про що б вони не були, 90% коментарів було: так що там по Тищенку? Про цю ситуацію написали, здавалось, абсолютно всі. І окрема категорія – це реакція військових, але ми про неї поговоримо далі. Другий процес, у той самий час, це божевільна за своєю нахабністю реакція Тищенка, який просто сцяв в обличчя всій країні, називав сина фейковим військовим і агентом ФСБ і продовжував свою клоунаду, як ні в чому не бувало. Ну, саме до нього таке ставлення, таке красиве ставлення саме до цієї людини. Я навіть не знаю, падаль ти вонюча, чому до нього таке красиве ставлення. Можливо, ось чому. Вот она радость. Діяльність кол-центрів від цієї історії треба відмежувати, бо правоохоронні органи самі мають розібратись, хто їх кришує, хто охороняє, хто на цьому заробляє і взагалі щось із ними зробити. Явно не бандит із 90-х, який тероризує місто зі своєю приватною армією і крутить при цьому військових. А потім розповідає, що він так, цитата, захищає демократію в усьому світі. Тобто ви захищаєте не тільки українців, але й росіян? Я захищаю демократію в усьому світі. В усьому світі і свободу, і правду. Так ось, дивіться, підтверджилась моя інформація, що завдяки ботафермам в Україні планувалося і планується держпереворот. Навпроти України. Росіяни тут не до чого. Так, так. Вони як в концлагері. Так. Ну і далі почалось. Офісу президента знадобилось 3 дні, щоб взагалі помітити цю історію. А правоохоронним органам 5 днів, щоб хоч щось зробити. В цей час в країні запустили новий флешмоб. Тищенко... В соцмережах, і на стінах, і на машинах, і на тілі, і на снарядах. Ще трохи, і це би на Євро десь було на стадіоні. І що робив у цей час кум Тищенка, під патронатом якого він так піднявся і досі крутиться в політиці? Коментував футбол. Коли матч закінчився, Єрмак розродився постом і відхрестився від кума. Да, трошки каламбурно. Типу, я з ним взагалі не спілкуюсь, колись хрестив його сина, а так це чужа мені людина.
втратив довір'я. І далі нічого. Тиждень трясе всю країну, а вся реакція на чисту кадирівщину в виконанні нардепа – це пост в Телеграмі. І вам може здати, що я надто емоційно реагую, але ця історія – жесть, яка небезпечна і в короткій, і в довгій перспективі. Бо проблема ж не в Тищенку як такому, ми не вчора дізналися, що він мудак, а в тому, що в Україні можна бути мудаком, робити що хочеш, і тобі за це нічого не буде. В Україні, в моєму розумінні, є три базові цінності. Свобода, гідність і справедливість. І от такі історії просто гвалтують концепт справедливості і принижують нашу з вами гідність. Зато в Тищенків повна свобода дій. І обурив навіть не сам цей покидьок, а скоріше знання, що він може пропетляти. Знову. Ось вам лише деякі коментарі військових, які я знайшов просто за 10 хвилин в Твіттері. Як би ми не намагалися перемогти ворогів нашої країни, без справедливого покарання для таких як Тищенко, Труханов і так далі, ця перемога буде недосяжною для нас. Вся ця нахабна блядота – ворог українців. На їх місці могли б бути реально ефективні менеджери. Не можна їм це пробачати. Тищенко живий і не за ґратами вже на 4 дні більше, ніж потрібно. І це вже геть забагато. Тищенко має бути фізично утилізований. Це русня. Я відібрав лише декілька коментарів. Таких сотні. Ну і ви вже зрозуміли, до чого йде. Коли люди не вірять у покарання і чітко бачать несправедливість, то цілком реально включається самосуд. Коли б'ють у самий нерв суспільства, в цьому випадку принижують військового, і за це нічого, то просто питання часу, коли це призведе до внутрішнього конфлікту. Якщо Тищенко не буде реально покараний державою, то його просто покарають люди зі зброєю в незаконний спосіб. І я ні разу до цього не закликаю і не хочу, щоб це сталося. Бо це означатиме тотальну деградацію всієї нашої держави. Це відкриє скриньку Пандори до повної катастрофи. Але це абсолютно реальний розвиток подій, якщо його не покарають по закону. І це те, про що зараз мріє Росія. Підірвати нас зсередини. Або другий варіант. Припустимо, військові себе стримали, самосуду не сталося, і держава теж це якось зам'яла. Ну тоді просто кожен бандит зрозуміє, що він може робити повний безпреділ і бути королем. Ну, якщо в тебе є зграя тітушок і зв'язки у владі. Такі випадки стануть нормою, і оце вже гарантовано призведе до вибуху. І вся ця мовчанка і намагання зам'яти робила ще одну дуже шкідливу річ. Вбивала все більшу прірву між людьми і владою. Довіра до якої і так падає з дуже різних причин. Росія виділила мільярди доларів в дискредитацію керівництва України. І Тищенко впорався би з цим безкоштовно. Це не питання Тищенка, не питання рейтингів, не питання якихось там неформальних зв'язків і грошей. Це питання національної безпеки. Це маємо розуміти ми всі, але в першу чергу люди, які приймають рішення. І от тепер давайте глянемо, які рішення вони приймають і під яким впливом. Станом на момент запису цього відео ситуація наступна. Поліцейський, який тусувався з Тищенком в Дніпрі, звільнений з національної поліції. Цікаво, чого ж так, він же ж був в робочому відрядженні. Інших тітушок начебто теж розшукують, комусь наче навіть дали підозри. І це все важливо, але без політичної і юридичної відповідальності Тищенка немає жодного значення. По самому Тищенку реакції було дві. Перша – пост Єрмака, де він відмежувався від свого кума. Як політичний жест це слабко, ну але все ж краще, ніж мовчанка. І друга – підозра від ДБР за незаконне позбавлення волі військового. Зараз Тищенко сидить під домашнім арештом. І якщо не розбив усі свої телефони, то може навіть дивитися це відео. Передайте йому привіт в коментарях. Я попереджаю вас. Максимальне покарання тут до 5 років. Строк давності теж 5 років. Чи є це прогресом порівняно з тижнем мовчанки? Так, це прогрес. Чи реально затягнути цю справу на 5 років і забути про неї за спливом строків? Легко. Чи може він весь цей час ходити на волі, бути депутатом і займатися своєю діяльністю? Може, якщо знімуть домашній арешт. І це правильний шлях, але поки що він недостатній. Ми таких випадків бачили дуже багато, як комусь виписували підозри, а потім це заминали, і персонаж продовжував жити життя. Головне – це реальне, справедливе покарання. І не лише за цей випадок.
У мене є юридична освіта, я розумію, що тест на їбало – це такий собі доказ. Але невже в цій країні є хоча б одна людина, яка сумнівається, що його є за що саджати? Маю за посади. Я Микола Тищенко. Я прийшов допомагати народу. Я прийшов допомагати звичайним українцям і робити все те, як було в моєму бізнесі. Я демонстрував приклад і був зірцем. Все я робив заради того, щоб Україну цінували, поважали і поважали звичайних українців. Всі пам'ятають велюр, який працював під час карантину. І нічого. Купа розслідувань про його корупційні зв'язки з київською мафією. Весь цей цирк з кол-центрами, який має уж дуже багато ознак рекету. Якась незрозуміла діяльність на Закарпатті, де він з такою самою бандою пробирається на приватні об'єкти і щось там вирішує. Десятки сюжетів журналістів-розслідувачів, за якими вже зараз можна збирати матеріали на десяток кримінальних справ. І вся відповідальність, яку поніс Тищенко за ці роки, це виключення зі складу «Слуги народу» після поїздки на Таїланд. Зараз він позафракційний, а монобільшість демонстративно від нього відхрещується. Ну і виходить смішно, що чувак нічейний, і Єрмак йому вже не кум, і ніякий він не слуга народу, і взагалі ми його там всі заблочили, не читаємо і не відповідаємо. Це вже четверта волна по мені проходиться. Брехні! Повної брехні! Ахінеї! Ну вже не смішно! Вже просто не смішно! Тому що все, що про мене кажуть, це брехня! Повна брехня. В Таїланд я не їздив. Ресторани мої не працювали в ковід. Навіть немає фактів. І це все дуже добре, але відповідальність має бути не лише юридична, а й політична. І тому дуже дратує показова мовчанка президента. Хтось може сказати, що це не його масштабу справа, і я би з цим навіть погоджувався в перші пару днів скандалу. Якби умовний Єрмак або хтось із владних спікерів дали йому оцінку одразу, і правоохоронні органи не тягнули би окуня тиждень, то дійсно могли би обійтися без президента. Але зараз уже ця справа набула занадто великих розмірів. І вона несе занадто великі ризики. В тому числі для національної безпеки і нашої внутрішньої єдності. А її так уже дуже мало. І подобається це Зеленському чи ні, але він несе відповідальність за кожну людину, яку привів до влади. Микола Тищенко – мажоритарний депутат з 219 округу. Це Святошинський район Києва. І так, за нього голосували безпосередньо. Люди там ставили галочку біля його прізвища. Але вони б ніколи його не обрали, якби не бренд Z-команди. Жоден слуга народу, і найкращий, і найгірший, не потрапив би до цього парламенту, якби не президент Зеленський. От, наприклад, в сусідньому Солом'янському районі переміг Роман Грищук. І до нього за 5 років немає жодних запитань. Це фаховий, патріотичний і доброчесний депутат. А в Святошинському – Коля Тищенко. І справа не в тому, що виборець Соломи розумніший за Святошина, бо якби їх поміняли місцями, то вибрали би так само. Бо люди голосували не за Грищука і не за Тищенка, а за Володимира Зеленського. І всі наступні роки Офіс Президента цілеспрямовано знищував суб'єктність парламенту. І сьогодні це, на жаль, ну якийсь департамент Офісу зі штампування законів. Попри пару десятків хороших людей, які там є, це не самостійний орган, особливо його монобільшість, які відмовляють цій самостійності. Тому дуже зручно виходить. Коли депутати роблять щось хороше, то це все мудре лідерство президента. Коли вони б'ють військових і займаються рекетом, це ж просто депутат ще й не з монобільшості. До чого тут взагалі влада? Ну, всього лише кум керівника Офісу Президента, обраний під брендом Зеленського, який роками очолював різні партійні осередки і був заступником голови фракції. Жодного зв'язку, жодної відповідальності. Відповідальність за Миколу Тищенка лежить на Володимирі Зеленському. Було б дуже добре, щоб президент закликав його скласти мандат. Якщо так не хоче публічно, то неформальних каналів вистачить. І чи є це ідеально з точки зору розподілу влади? Ні. Але ризики для країни тут і зараз мене турбують набагато більше. Якщо ви зі мною не згодні, то напишіть про це в коментарях. Дискусія – це завжди добре. Тищенко залишається народним депутатом, хоча ми всі прекрасно розуміємо, що вистачило би одного телефону від дзвінка Єрмака, щоб він сам відмовився від цього статусу. Ну але, припустимо, влада от саме в цьому випадку вирішила дати нардепам суб'єктність. Лицемірно, але припустимо. Всього за законом є 7 підстав для позбавлення мандату. Із них у даному випадку підійдуть 2. Добровільна відмова або обвинувальний вирок суду. І було б набагато краще, щоб ця патороч перестала ганьбити парламент ще більше і пішла з нього сама. Але набагато важливіше, щоб він поніс справедливе покарання і за історію в Дніпрі,
і за всі інші історії, яких достатньо. Тому ця підозра – це приємно, але недостатньо. І це ще ніяка не перемога. Нам треба тиснути далі, бо, на жаль, без суспільного тиску на нинішньому етапі нашої еволюції нічого в цій державі не працює. І про цей тиск я хочу поговорити далі. Українським політологам давно пора вводити в обіг новий термін – копнякова демократія. Вона заслуговує реально на якесь дослідження і окремі нормальні теорії, бо це реальне явище, яке працює в Україні уже багато років. І вся історія з Тищенком – це пряма ілюстрація копнякової демократії. Стається якийсь лютий пиздець, на який має бути адекватна реакція держави. Реакції нема. Люди починають шакалити владу в усіх соцмережах, виходити на акції, писати депутатам, знімати відео, постійно про щось кричати, і потім реакція з'являється. Але майже завжди вона недостатня і така, типа, напівшишечки, от і вашим, і нашим, щоб ніхто зі своїх не розстроївся, але і щоб ці міські божевільні перестали воняти. Тоді люди продовжують кричати, біситись і доводити очевидно. І часто це призводить до результату. Але процес нагадує біг з перешкодами. І дуже часто триває роками. У нас є окреме відео про активістів і їхню боротьбу за справедливість в Україні. Подивіться. Це і справа Каті Гандзюк, і справа Сергія Стерненка, і акції проти поліцейського свавілля. Все це приклади копнякової демократії, коли все тримається на небайдужих громадянах і без розголосу робиться або нічого, або повний безпреділ. І кейс Тищенка теж про це. Якби ми з вами з перших же хвилин не почали про це писати, репостити, поширювати, задовбувати їх своїми коментарями, якби Тищенко-підер не стало мемом на стінах і снарядах, то не було би взагалі жодної реакції. Єрмак би далі дивився в футбол і не розродився би навіть постом. А якби після посту ми не дали зрозуміти, що цього мало, на цьому би і завершилось. Інший кейс із недавнього – це генерал Содоль, про якого теж говорили місяцями, і знадобилась публічна порка і заява Богдана Кротевича з Азову, щоб його замінили. Генерал, який, за словами військових, сточував морську піхоту і відправляв на завдання без забезпечення, який дав нагороду Труханову за службу і звитягу, який бухав в одеському ресторані під час прориву ворога в його ділянці відповідальності, був звільнений не за ці епізоди, а після публічного розголосу. І що це про нас говорить? Перше. В Україні дуже сильне громадянське суспільство. Це завжди було, є і буде нашою сильною стороною. Це дало нам дві революції. Унікальний волонтерський рух. Це дало нам ті успішні реформи, які були за останні роки, і майже всі протискали з суспільством. І часто всупереч владі. Громадянське суспільство – це кожен із вас, якому не байдуже. І підозра Тищенку – це заслуга кожного з вас, хто репостив і писав про нього. От саме ваш репост і зробив це можливим. Але є й другий момент, і він не такий приємний. Це взагалі не є нормальним, що якісь базові державні рішення треба протискати криком. Я не так собі уявляю державу в смартфоні. І да, держава – це кожен із нас, а не якийсь абстрактний паралельний світ. Але ми спеціально делегуємо туди своїх представників, щоб вони робили свою роботу. Ми голосуємо на виборах за депутатів, щоб вони приймали закони, а не били людей на вулицях. Ми оплачуємо з податків правоохоронні органи, щоб вони захищали наші права і боролись з бандитами. І ми ще оплачуємо суди, щоб вони забезпечували справедливість і, коли треба, невідворотність покарання. І ми не повинні змушувати їх робити свою роботу через там соцмережі, акції. Це все має працювати по замовчуванню. І у нас, звісно, дуже молода демократія. Ми за 30 років пройшли шлях, який багато країн проходили століттями. Але, здається, ми вже внутрішньо переросли і цей етап. Тому на наступних виборах, коли б вони не були, дуже ретельно вивчайте кожного кандидата. І допомагайте це робити всім довкола. Критерій для людини, яку ми наділяємо владою, має бути її адекватність, а не те, що за неї вписався, наприклад, президент. Причому будь-який. Ну, але це взагалі окрема розмова на якесь інше відео. Тому розголос працює. Зупинятись не можна. У Тищенка точно є розрахунок, що з часом все забудеться, і він уникне покарання. І якщо в нього вийде, то переможе і він, і всі подібні сволоти, які будуть тероризувати наші міста зі своєю охороною. А якщо не вийде, ми створимо прецедент, що покидьків карають. Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. На жаль, це досі доводиться дотискати. Ну, але вибору особливо нема, бо інакше ми просто загинемо. Тому я дякую вам усім за вашу небайдужість і закликаю не розслаблятись і тримати цю і інші теми в фокусі і надалі. Воно втомлює, інколи демотивує, бо ну так просто не має бути. Але ми просто повинні це робити, якщо хочемо змінюватись. А без змін України не буде.
Я дуже хочу, щоб копнякова демократія з часом відійшла у минуле, але поки що нам треба нею позайматися. Поставте лайк до цього відео і напишіть будь-який коментар від 8 слів. Наприклад, залиште свої побажання Колі, якщо він буде дивитись це відео під домашнім арештом. Дякую, що дивились. До зустрічі.